Добре, давайте, мабуть, помолимось і будемо слухати Слово. Батько Небесний, во ім'я Ісуса Христа, дуже вдячний тобі за цей день, за ці дарунки, вітання в день цього мого дня народження. Я дуже тобі вдячний за цю честь стояти сьогодні тут, на цьому місці, і казати Слово Твоє до церкви. Боже мій, во ім'я Ісуса Христа, я молю тобі, дай мені благодаті, допомогою, всього необхідного, щоб передати саме те, що ти приготував для церкви сьогодні. Боже мій, допоможи кожної людині, яка є в залі або дивиться нас онлайн, Боже, прийняти Твоє Слово. Нехай наші серця будуть відкриті, Боже мій, будь на цьому місці. Будь на цьому місці і царюй, Батько. Тобі вся слава, вся честь і вся хвала во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Останнім часом, я так розумію, десь з початку цього року, да, ми спілкуємося на тему Божої присутності. От, і дуже багато часу пастор спілкується на цю тему, проповідує, і вже, можна сказати, на пальцях нам якось це все розлажує. От, і я всі ці два місяці молюсь. І мене турбувало таке питання. От. Ну, дійсно, мабуть, не перебільшуючи, можна сказати, що Божа присутність – це саме чудове, що саме прекрасне, що Бог дарував людині. Ну, це саме Божа присутність, воно змінює наше життя. Божа присутність і така ціна була заплачена Богом, щоб кожен із нас ми могли отримати те, що ми маємо, повернутись до нашого Небесного Батька. Це трудно перебільшити те благословіння, яке Бог приготував для кожного з нас. Але ми з вами в абсолютній більшості отримали це благословіння не з дня народження. Більшість із нас, ми отримали це через каяття. Через наше щире каяття ми повернулися до Бога, бо Бог нас до себе якимось чином привів. От. Ми скорили своє серце, відкрили до нього. Через Дух Святий, через народження згори ми отримали те, що ми зараз маємо. Але ж колись Бог не планував так, щоб воно було. Колись людина народилася повністю, вона з першого ж дня була народжена згори. Адам був, що не на єсть народжений згори. От сама народжена згори людина, це був Адам. Це була перша людина, яку створив Господь. І він її створив по образу і подобію Божому. По свою образу і подобію. Бог написано, що є дух, але нема рук, там, ног, як у нас, нема фізичного тіла. Да? Тобто, фактично, Адам, тіло було дано Адаму тільки для існування в матеріальному світі. А сам Адам, оце образ і подобія Боже, воно існувало внутрі цього тіла. Тоді чому? Що сталося так? Що трапилось в Едемі, що людина втратила це благословення. Ви знаєте, в Біблії це дуже коротко описано. Там три глави фактично, і вже пішли далі. Да? І більшість свого часу, коли я читав Біблію, я так от прочитав три глави, і побіг, там всі откровіння, всі відкриття, все слово, що я мав, все було вже далі. От, життя там пророків, життя царів, це дуже інтересна штука. Але мені останнім часом було, я задав собі вопрос, ну чому так? Ну що не вистачало Адаму з Євою, маючи все? Від краще вже придумати було неможливо. От маючи все, взяти і, ну, я раніше думав, там сатана такий, гадюка. От. Взяв ту бідну Єву, Єва того Адама, і так воно пішло. От. Але ж не зовсім там. Я вирішив зупинитись саме на цих трьох главах. От. І як так, молячись, розмірковував на цю тему. І
знаєте, дещо Бог почав показувати, і хочу просто поділитися з вами, з церквою. От, і давайте так скажемо, що почнемо з того, що ми повернемось в самий початок, ну і з цього моменту почнемо трохи там розбиратись в цій темі. От уявіть собі, що відчував Адам, коли він от тільки відкрив свої очі. От Бог, який є, Бог, який є любов, він створив весь світ, землю, небо, сонце, зірки, землю, день, ніч, світло, темряву, все. Люблячий Бог, він створив все це. Створив Едемський сад, створив там, створив людину, там, поселив цю людину в Едемському саду. Ну, от. Тут, в цьому Едемському саду, ну, грубо говоря, може не в Едемському саду, але Адам відкриває свої очі, і що він відчуває? Божу любов, да? Ну, скажіть, будь ласка, що відчуває дитина в присутності своїх батьків? Захист, турботу, да? Спокій, все, що необхідно, необхідно. Дитина відчуває себе захищеною. Дитина, що перше, от коли народжується дитина, що вона відчуває? Да? Мама ложить її там на груді, да? Дитина, ну, відчуває там любов, тепло, турботу, вона може наплаче, ну, спочатку, але потім вона заспокоїться, навіть засипає. Бо чому? Чому вона відчуває Божу любов? В Божій присутності. Бо Адам, він відчував повний захист. Він про що не потрібно було турбуватися. Він відкрив свої очі, і Небесний Батько турбувався про нього. Батько зробив для нього середовище, де Адам в Божій любві мов розвиватись. Скажіть, будь ласка, от що відрізняло Едемський сад від усього остальної землі, ну, на нашому земному шарику? Від навколишнього світу що відрізняло Едемський сад? Божа присутність. Саме Божа присутність зробила цей сад унікальним. Він повністю відрізнявся від того середовища навколишнього, яке було зовні цього саду. Саме сад був родиною Адама. Хто пам'ятає своє дитинство? Все найкращі, да? Почуття, всі найкращі, якісь перші, там, вони були в дитинстві. Якщо в нас якась виникає ностальгія, да, про що воно? Про наше дитинство. Найкращі моменти нашого життя. От те ж саме було у Адама. Тож Едемський сад, сам це було місце, де Бог створив середовище, в якому Адам повинен був розвиватися. Це найкраще середовище для людини. Але як повинен був розвиватися Адам? Що батько очікував від Адама? Якщо ми будемо читати перші три глави, ми побачимо, що Бог сказав Адаму, що він, у нього є майбутнє. Він повинен плодитись, розмножатись, наповнювати всю землю. І це була мрія або ціль, да? А яким образом він повинен це робити, це написано в Битіє 2.15. Якщо можна вивести. І написано: «І взяв Господь Бог людину, і в Едемському раї вмістив, в Едемський рай вмістив, був, щоб порала його та доглядала». В іншому переводі написано, щоб обробляла і охороняла. В синодальному написано, щоб возделувала і берегла. От. Скажіть, будь ласка, що означає порала, або возделувала, або, ну, обробляла?
А? Ні, він повинен, що він був працювати, але це була його зона відповідальності. Він повинен був турбуватися про той сад, щоб він був який? Який хоче Адам, або який створив його Бог? Так? На Адама була відповідальність в цьому саду турбуватись про цей сад. Тоді охороняти. Или тут написано «доглядала», ну там правильніше було «охороняла». Від чого було охороняти його? Насамперед, там в Біблії, від їх було троє – Бог, Адам і Єва. Ну, від чого там можна було їх там охороняти, там, берегти? Ну, що загрожувало Едемському саду? Нічого, так? Але ні. Ті загрози, які загрожували Едемському саду або Адам і Єві, вони вже ми можемо бачити в третій главі, да? Коли змій підійшов до Єви, і Єва їла з дерева познання добра і зла, потім дала Адаму і далі понеслася. Скажіть, будь ласка, Бог створив саме найкраще середовище, сам виховував Адама, відкривав йому все. В Божій присутності Адам отримував різні навички, знання. Сам там ми можемо бачити в Буття, що він, Бог давав змогу Адаму там називати там всіх там звірей, да, там птахів, там інших. От. Все, що потрібно, ну, для виховання і для зростання, у нього було. І Бог його вчив. Але Адаму повинен був вчитися. Як ми можемо впізнати, знають наші діти щось? Чи не, чи, ну, чи не знають? Вміють вони щось, чи не вміють? Як ми це перевіряємо? Якщо ми знаємо, що як нам узнати, може наша дитина убрати за собою чи ні? Вона повинна убрати за собою, так? Якщо хтось займається спортом, як зрозуміти, на якому то рівні? Тобі потрібно зустрітися з якимось, ну, з кимось зустрітися, щоб зрозуміти, да, там, скажімо, суперником, як український. Да? Якщо ми демось, вчимось в якомусь вузі або в школі, ну, як оцінюються наші знання? Іспити. Скажіть, будь ласка, Бог, всезнаючий Бог, він що, не знав, що сатана підійде до Єви? Бог був впевнений, і Адам мав всі ресурси, всі знання, всі навички для того, щоб отримати перемогу в цьому екзамені. Як ви вважаєте, що очікував Бог від Адама от в цій ситуації? А? От Адама Бог, не Адам от Бога, а що Бог, батько, допустивши цю ситуацію в життя Адама і Єва, що він очікував? Що ми очікуємо від наших дітей, коли вони не можуть зробити домашнє завдання? Як ви думаєте? А? Вони прийдуть до батьків і скажуть, батько, я не розумію, так? Або він підійде до свого вчителя і скаже, я не розумію, ну от такий я, але мені потрібна допомога. Що робить дитина, коли вона опиняється в незрозумілій ситуації або в небезпечній ситуації? От що вона робить? Біжить до батьків, так? Да? Просто вона там за юбку, за маму, ну, за батько, там якось. Вона те ж саме очікував Бог. Було всього два варіанти. Або якщо вона зріла вже готова, Адам готов, він просто, їм потрібно було стати на бок Слова Божого. Все. Так? І все, питання було б закрите. Другий варіант. Як щось вони там не зрозуміли, все, що було потрібно, звернутися до батька і сказати, батько, така ситуація, що робити? Скажіть, будь ласка, от просто все уявіть.
Єва знала істину, коли? Що батько сказав, що ти помреш, якщо ти з'їш. Знала? А коли вона їла? Вона їла, щоб померти? А чому? Я вам скажу, що трапилось. Слово Боже, авторитет Божий в їхніх глазах вже нічого не значив на той час. Дивлячись на те, як вони, що вони зробили і як вони це робили, ви можете це 100% сказати, що авторитет, що вони вже не дослухались до Бога. Вони, мабуть, він їх вже навіть достав. Але це від мене чисто. Але знаючи, що будуть наслідки, знаючи істину, не забула нічого. Вона просто зробила наперекор. Мало того, вона була повністю згодна з дьяволом, сатаною, що їй нічого за це не буде. Вона була згодна з тим, щоб дьявол сказав, що там Бог їм щось не договорює, що він ні на 100% щирий, і нічого з неї не трапиться, якщо вона порушить Слово Боже. Нічого страшного не буде взагалі. Це каже тому, що вони вже не любили Бога більш всього на світі. Вони любили навіть не один одного, а кожен себе. Бо потім, знаючи, що вона скоїла гріх, що вона зробила? Вона вплутала в це. І той пішов, так. Да. Пішов і зробив те ж саме. Ну, можна би сказати, це ж жінка. Та що робить Адам? Він ще красавчик. Він вообще будь-яку відповідальність перекладає себе на Бога і на свою жінку. Джентльмен просто. От просто джентльмен, красава. Я коли це побачив, я вже, послухайте, якщо по відносину до нас так, ну, скоїли, ніякої б любві ми з вами вообще, мислі б навіть не стрельнули. Нас же просто розвели. Єва і Адам вже більше любили один одного, ніж Батька Небесного. Божа присутність до них стала така вже такою нормою, що вони так до нього звикли, що вони вже думали, що вони ніколи в житті нічого не втратять. Батько нікуди не дінеться. Він як Бог спочатку, так буде і далі. Все, що вони хотіли автономії від Бога. І робити те, що їм завгодно. Мало того, їм нічого не заважало. І дійсно, коли Адам і Єва, Адам і Єва з'їли плод, з ними фізично нічого не трапилось. Вони фізично не вмерли. Бо людина – це не тіло. Але щось з ними трапилось. Все, щось змінилося. Вмерла та людина, яка була создана по образу і подобію Божому внутрі людини. Людина стала істотою, повністю схожою на ту істоту, яку її спокусила. Повністю. Вона дослухалась до нього, вона мала ті ж самі якості, і в неї не було любові до Бога, яку вони втратили самі, а як наслідок, в них не залишилося святості. В Божій присутності нічого з такими якостями перебувати не могло. Бог не перестав любити людину? Ні. Але людина перестала любити Бога. Божа присутність, Едемський сад, всі благословіння були предназначені для кого? Для людини. Але людина вирішила йти шляхом особистим. Отак, як вона бачить, як вона хоче, як вона розуміє. От що? І ні з ким не рахуючись, людина бажала приймати рішення. Бог дав їй, люблячий батько, дав їй таку можливість. Але він вигнав їх за предели
за перебрік, грубо говоря. За межі, да, за межі Едемського сада. От за межами Едемського сада вони могли робити будь-що. Чому? Бо Божої присутності там не було. Якщо ви будете читати, там всі читали, знаєте цю історію, от, Бог вигнав їх з Едемського саду і поставив херовіма, да, з мечем, щоб не було можливості повернутися назад. Хтось може скаже, це там старозавітна якась історія, і все, але це було ще до закону Божого, це було до Моносія, це перша книга Биття, коли Бог розкаже о том, як все було, як планував Він. От як Він хотів, бачив цей світ, як Він бачив землю, як Він бачив людину, і які обов'язки у людини, він, ну, які людина повинна була виконувати на землі. Бог мріяв мати свого представника, людину, коли буде в єдності з ним в матеріальному світі. Батько планував вічно бути з людиною. І щоб людина була постійно в Божому присутстві. Це біда. Бо сьогодні люди, коли ми всі, ну, після нашого каяття і народження згори, ну, просто уважно прислухайтесь, почуйте. Якщо ви сразу після каяття не вмерли, от сразу, на кожному з нас лежить обов'язок. То Боже присутствие, яке ми отримаємо, обробляти і охороняти. Саме тому, що сьогодні люди більше люблять себе, аніж Бога, думають о своїх речах більше, ніж о Божій волі, більше, ніж Божі цінності менше їх турбують, ніж цілі цінності є, які у нас, вони не можуть знаходитись в Божому присутстві. Велике благословіння ми маємо, що Бог першого, другого, п'ятого і десятого шансів. Але це дуже опасно. Бо коли Бог навчав Адама, Адам повинен був навчатись. І в ітогі чомусь навчитись. Бог не мог передати руководство в Едемі дитині, яка не може нести відповідальність, в якої немає навичок того, що потрібно робити. Тобто, фактично, Адам повинен був навчитись чомусь. Так і ми, коли ми приходимо до Бога, Бог нас починає вчити. Він відкриває свою волю нам. Але перш з чого люблячий батько починає, що з того, щоб ми навчилися любити Його більше всього на світі. Колись до Ісуса Христа прийшли і спитали, яка заповідь найважніша в законі. Він сказав, возлюби Господа Бога всім серцем, всією душою, всією крепостю. І друга подобний ближнього, як самого себе. Не можна казати, що я люблю Бога і не цікавитись тим, що важливо для Нього. Не можна казати, що я люблю Бога і не проводити з ним час в своєму спілкуванні з ним, в молитві, в чтінні слова. Неможливо. Неможливо знати, що Бог каже, що я там був там хворий, ти мене не посетив, був в тюрмі, теж мене не думав про мене. Не мав одежі, ти мене не одяг. Це проблема. Проблема сьогоднішнього християнства. Проблема нас з собою. Сьогодні люди дуже багато, я не кажу про всіх, але це проблема кожної церкви. Дуже багато пасивних людей. Вони
ну, люди, які ну ніяк не приймають участь у житті церкви. Скажіть, будь ласка, як Бог називає свою церкву? Як Ісус Христос називає свою церкву в Новому Заповіті? Невестою, а ще тілом, да? Тіло Христовим. І ми всі приходимо в церкву, бажаємо себе членами тіла Христова. Але не несемо жодної корисної функції. Ви уявляєте в себе, що ваші руки чи ноги просто відмовилися і живуть якось собі там по-іншому? Це неприродно, ненормально. Тому що якщо я люблю Бога, мені важливо, що для нього сьогодні, ну, теж важливо. Його проблеми стають моїми проблемами. Скажіть, будь ласка, якщо ви любите свою жінку, вам що, байдуже, що вона там, що цікава, що не цікава, в чому є якісь потреби? Ні, не байдуже, бо ви любите. Вам байдуже на вашу дитину, як вона там вчиться, чим вона займається? Ні, не байдуже, бо ви любите. Я вам скажу більше. Я думаю, багатьох, ну, я може за мужчин скажу, багатьох з нас би життя віддали і за жінку, і за наших дітей, так? Але чомусь до Бога у нас не таке відношення. У багатьох з нас не таке відношення. Це велика проблема. Пастор розказує, дуже багато ми спілкуємося, і пастор розказує, які є благословіння в Божому присутстві, що це нам дає, чого ми можемо досягти в цьому, як Бог би радів, дивлячись на нас. Але нам не до цього. Ви знаєте, що коли ми звикаємо до Божої присутності, або коли ми себе починаємо любити більше, ніж за Богом, це дуже важко відчути. Це так виходить поступово, що невозможно, ну, невозможно це чітко, ну, от сказати, що все, він от такий, або я. От. Але є симптоми. Завжди є симптоми, по котрим хтось, ми не завжди можемо самі себе оцінювати, але хтось, ну, добре, якщо самі, якщо у вас дійсно таке відкрите серце, Дух Святий вас облічає, і ви зразу починаєте змінюватися, це добре. Але у своїй більшості людина не така. От дійсно не така. Коли у всіх таке було, нема бажання молитись, нема бажання читати слово, нема бажання йти в церкву, Біблія не надихає, проповіді, я все знаю вже, скільки можна про це казати. Знаєте, чому так відбувається? Ну, я можу не... Це, знаєте, щоб відповісти на це питання, треба бути просто, ну, дуже щирим перед собою, перед Богом. От. Ну, я скажу про себе. Кожен раз, коли ми читаємо Біблію, молимось, дійсно молимось Богу, не просимо у нього щось, щоб він нам дав машину, квартиру, бізнес, благословіння, все. Коли молимось, коли звертаємось до нього як до батька, коли відчуваємо його дитиною, кожен раз, коли ми молимось, читаємо слово, Дух Святий нагадує нам про речі, які нам зовсім не цікаві. Тому що ми зараз робимо, йдемо своїм шляхом. Нам зараз важливо наше особисте там, на побут якийсь, наше особисте фінансове становище. Нам там діти наші більш безпокоюють, там, ще щось, якісь там, або праця, або відпочинок, ще що завгодно. От що завгодно, от. А Бог нам каже про якісь там проповідь Євангелія, про велике доручення. Каже, синку, я ж з тобою здесь для того, щоб тобі допомогти робити волю мою, а не свою. Я ж таку ціну заплатив не для того, щоб ти кайфував просто тут, щоб просто бути в моєму присутності, а щоб повернути тебе до тої місії, яка була в тебе спочатку. У людина була створена з місією турбуватись по Едемський сад. Надалі
плодитись, розмножатися і розмножувати цей, розпространяти цей Едемський сад на всю землю. Чим більше було людей би, але повинна була не просто більше людей наплодити, а виховувати своїх дітей, своїх нащадків такими, щоб вони з цінностями Божими, які б могли би жити в Божому присутствії, які б цінували Боже присутствие, які б працювали в цьому саду і берегли від тих загроз. Навіть якщо ви знаходитесь в Божому присутствии постійно, ніхто вас не гарантує, що у вас не буде спокус, що не буде загроз. Це наша з вами відповідальність берегти своє серце. Але не просто ліжачи на дивані або займаємося своїми ділами. В нас є місія. Нам треба зберегти своє серце, коли ми виконуємо нашу місію перед Богом. Ось Боже середовище, це ти, Боже присутність, це тільки середовище, яке Бог скоїв для нашого розвитку. Щоб ми прийшли в цей світ або народилися згори, зрозуміли, чого Бог від нас очікує, і взяли на себе відповідальність все своє життя виконувати ту місію, яку Господь поклав на нас. І не так, як нам забажається, в точності так, як це бачив Бог. От який Він бачив нашу родину, от така родина і повинна бути, вона буде найщасливіша. Бо ніхто не був автором, крім Бога, автором сім'ї, родини. Родина – це виключно Божий проєкт. От виключно. Адам собі не шукав жінку, але батько за нього думав. Батько дав йому жінку в саме той час, коли вона була йому потрібна. І все зробив так і в свій час, щоб людина мала змогу виконати все, будучи щасливою, мати приносити плоди, охороняти цей сад, розвиватись і виконати свою місію тут на землі. Бо на землі повинно було бути Царство Боже в матеріальному світі. Це відповідальність. І от Боже, ми кажемо о Божій присутності. Так от Божа присутність – це тільки середовище. Давайте повернемось до того, що я сказав, чому ми так не робимо. Знаєте, коли ти читаєш Біблію або молишся, і Бог тобі щось каже, якось зі своєю совістю один на один я якось ще домовлюсь. Всі розумієте, о чому я кажу. Якось я собі все ще об'ясню, 100% я себе виправдаю, і винуватити ж я буду на себе. Ну це один на один, ніхто цього не бачить. А коли при цьому ви приходите в церкву, да? Здравствуйте, пастора Свету встретив. І вона тобі не в бровь, а в глаз. І ще й при всіх. Пастор з кафедри, да? Починає проповідувати, вона тебе ріже. Ще хтось там, лідер домашньої групи, чи що, хтось там взагалі, там, стороння людина, вже щось побачила, тобі те ж саме каже. Знаєте, що відбувається в нашому серці? Я, може, у вас так, це хай буде перед вами, між вами і Богом. Мене це дратує. От все це мене дратує. Мене починає дратувати цей пастор. Мене починає пастор Свята дратувати. Бо лізе, чого ти сюди лізеш? Не турбуйте мене, не рухайте мене. Мені погано. У мене є чим займатися. За собою дивитися. У мене є чим займатися. Чого ви до мене з цими евангелізаціями? Яка домашка група у мене працює? От так от. Мене це турбує. Ой, дратує. Не дратує таке відносить. Тому я не хочу йти на цю церкву, я не хочу йти на ці пости. Пастора Свята, лиш би я взагалі не бачив, бо я відкриваю ці Фейсбук і зразу його закриваю, тому що... А чому? Да тому що я люблю себе більше, ніж Бога.
Що то, за що молиться пастор Свята, мені взагалі зараз не чого. Я її побачив, все, і я вже не молюсь ні за кого. А що, вона в чомусь винна? Ні, винна не я. Бо то, що зараз, за що горить її серце, моє серце за це не горить. Її серце горить за те, що важко, важливо для Бога. Моє серце для це не горить. Мені хтось що трапиться? Бог різна, як він пише в Біблії, різноманітно, да, і многократно звертається до нас. Різними мовами стукає в наше серце. Але ми не чуємо, не те, що не чуємо, ми не хочемо. До нас важко достукатись. Чому? Бо ми дуже любимо себе. Ми любимо, дуже можемо любити свою жену, ми можемо ще когось, але ми не любимо так Бога. І справа в тому, якщо ми щось не змінимо, то з нами трапиться те ж саме, що в Едемі. Оце саме страшне. Це циклічність, цей шлях, він не буде таким постійно. Якщо ми чомусь не навчимося, якщо ми не навчимося робити, обирати цінності, за ким я йду, хто найважливіший в моєму житті, буде біда. Коли Ісус Христос прийшов на цю землю, Він став не тільки нашим Спасителем. Не тільки. От саме спасіння повернуло нас до Божої присутності. Саме через спасіння ми повернулись до нашого Батька. Але не забувайте, що ми прошлому ми від нього по нашому рішенню і уйшли. Батько зробив все, бо він любачий батько, він не залишив людину, бо він є любов. Якщо він перестане любити, він перестане бути Богом просто. Він не може не любити. Це його природа. І він зробив все. Але як, що потрібно? Він опять створює умови. Божа присутність, але для чого? Щоб людина через свій свідомий вибір обрала і навчилася любити його більше, ніж все в цьому світі. І обрала шлях йти за ним. Це саме важливе. Ми не просто... Да, через спасіння ми прийшли, але якщо ми не будемо виконувати нашу місію, про яку написано цілий новий заповіт. За відповідальність людини виконати цю місію, яку почав Христос. Велике доручення – це місія кожного християнина з початку його каяття. Дійсно, є час, коли ми зростаємо. І батько сказав, що я буду довго терпіти вас. Я буду чекати. Але якщо ви навчаєтесь, якщо ви отримуєте навички, якщо ви шаг за шагом починаєте вміти це робити, а не 20 років розбираєтесь з нерозумілими речами. Послухайте, коли дитина народжується, вибачте, вона ходить під себе, пісається, какається, так? Що батьки роблять? Радіють. Нічого страшного в цьому немає. Це каже те, що у дитини все добре. У батьків, може, не все, але у дитини все. Якщо дитина робить так в 10 років, це патологія. Це проблема. З цим щось потрібно робити. Те ж саме і ми. Коли ми повертаємося до Божої присутності, нам треба навчатись. І написано, що Ісус, Він став Спасителем, і потім написано, що Він став до нас володарем. Мало того, кожен з нас свідомо прийшов до Бога і визнав Ісуса Христа своїм володарем. Те особистість, не яка бігає з бубном вокруг нас і вирішує наші проблеми, які ми, до речі, створили по особистій там, глупості просто. Вирішує проблеми. Ні. Він очікує від нас, що якщо ми свідомо
прийшли до нього і визнали його Нікіфасом своїм володарем, то ми будемо, він може на нас розраховувати. От якщо він може від нас, на нас розраховувати в будь-який час, є велика вероятність, що ми збережемо Божу присутність в своїй житті, в своїй родині, в житті, мабуть, своїх дітей на все життя, і коли і зустрінемося з Богом після нашого, кінця нашого путі тут на землі. Але як нам це все робити? Бог зробив тут на землі свою церкву. Як в будь-якій родині, да, є свої цінності, є цілі якісь, є якісь там традиції, ну, там, порядки, норми, так і Бог в своїй церкві, він, у нього є свої цінності, цілі, порядки. І не діти в родині встановлюють ці порядки. Дитина приймає це і в цьому розвивається. З моменту його, як дитина розвивається, з часом їй, на нього покладаються певні обов'язки. І дитина бере це на себе. Вона хоче, вона не хоче, а прибирати за собою доведеться. Не дитина обирає для себе вуз, не вуз, а школу. І дитина не вирішує, буде вона туди ходити чи не буде. Буде вона робити домашнє завдання або не буде робити домашнього завдання. Це за нею вирішують батьки. Те ж саме і в церкві. В церкві Бог создав свою церкву. В цій церкві є цілі, цінності, є мета, є спосіб досягнення цієї мети. І дуже важливо, якщо ми хочемо бути частиною цієї церкви, яка приносить користь, користь не людям, але і людям повинно бути добре. Але щоб все, що ми робимо, приносило плод нашому Небесному Отцю. Щоб та мрія, яка була у нього, вона здійснювалась. От ми можемо багато, ми повинні знати, що несе нам Божа присутність. Але в той час ми повинні розуміти, що все це Бог дає нам для одної мети – виконати свою місію тут на землі. Це дуже важливо. Якщо християнин цього не розуміє і зупиниться тільки на тому, що Бог до нього спаситель, або Божа присутність – це все, що Бог, все, що йому, ну, дійсно нам більше, ніж Божа присутність, нам більше нічого не потрібно. Але це не означає, що для Бога, ну, це, що Богу теж так, що він, ну, теж так відчуває, що він теж так розуміє. Ні, у Бога був план на життя людини. І Бог очікує, що кожен з нас це зрозуміє, що ми прийшли в Його Божу присутність. За це була заплачена така ціна крові Ісуса Христа, не для чого, щоб ми просто кайфували в Його присутності. Це середовище, в якому ми можемо опять повернутися до того образу і подобія Божого, як ми були створені. Повернутися до первоначального нашого стану, який Господь нас створив. І зрозуміти, для чого ми прийшли в цей світ, для чого Бог нас спас. Мало того, саме наше ставлення до нашої місії, до Божої волі, каже нам, чи любимо ми Бога більше всього на цьому світі, чи ні. Бо якщо Божа воля – це якась паралельна або второстепенна якась штука в нашому житті, послухайте, ми не любимо Бога. Ми думаємо, що любимо Бога. Це все одно, що любити рибу на обід. От те ж саме. Сказати, що я люблю рибу. Але до цього я її поймаю, уб'ю, пожарю, з'їм і скажу, що я люблю рибу. Я люблю те, що ця риба мені дає. Смак. Там, якісь поживні речовини, ще щось, але я не люблю рибу. Те ж саме, от таке наше від багатьох християн відношення, яке каже, що я люблю Бога. Ні, ми любимо те, що ми від нього отримаємо. Це ми любимо. І нам байдуже, що від нас очікує нас Небесний Батько. А це 100%, і, мабуть, іноді безповоротно.
приведе к тому, що ми втратимо Божу присутність. Ось, в принципі, все, о чому я хотів з вами поспілкуватися. Разве що, може там винести, є там 4 пункти, підвести такий підсумок. Перший – це Божа присутність, це атмосфера, в якій людина створена жити. Друга – Божа присутність – це середовище, створене Богом для виконання нами Його волі. Третє – втрата любові до Бога безповоротно приведе до втрати Його присутності. І четверте – не втратити Божу присутність і перебувати в єдності з Богом. Можливо, лише тоді, коли воля Божа важливіша за наші особисті прагнення. Я бажаю кожному з нас і собі в тому числі, щоб ми протестували своє серце, своє життя по цим пунктам. Бо дуже прикро. Ви просто може, поставте себе на місце батька, небесного батька, який зробив все для людини, щоб вона була щаслива, плодовита, результативна, успішна, да? все зробив. Мало того, він віддав Ісуса Христа. Ісус Христос оставив славу неба. Прийшов на цю землю, да? Став як чоловік. Це вже приниження. Куди скинув Бог сатану? На землю, з небес на землю. Це було приниження. Ісус добровільно оставив це. Там йому було добре. Прийшов сюди і став як людина. Він пройшов приниження здесь. Пройшов побиття. Що таке з ним не робили, да? Боль, страждання, предательство. Він все пройшов. Вмер за нас. Він вмер не з почестями. Навіть батько на якийсь час оставив його самого. Ради чого? Заплачена така ціна. І от вдумайтесь, все це може ще оказатися марно в житті якоїсь людини. Це ненормально. А чому може оказатися марно? Тому що це людина може свідомо, як і в Едемському саду, свідомо обрати інший шлях. Чому ми можемо обрати такий шлях? Тільки в одному випадку. Коли сам Бог, те, що Він зробив, нам байдуже. Коли наше особисте прагнення, наші цілі, наші мети, вони займають більш важливе місце в системі пріоритетів. І батько там 100% десь там. Згадайте себе, коли вас просять допомогти в церкві, коли в церкві є нужда, на як відкликається ваше серце? Навіть коли багато роботи, навіть коли ще щось. Послухайте, я дуже часто спілкуюсь з різними людьми. Дуже багато людей дуже зайняті до Бога. Немає часу. Я вже не кажу про тих, що кажуть, що я в Божу присутність прийшов, все. Зараз і назавжди. Та ні. Бог бажав, щоб це було раз і назавжди. Але людина свідомо, не розуміючи, що вона втрата, може розуміючи, скоріш за все, не розуміючи. Мабуть, коли Єва їла плод, і в неї, якщо в нього запитати, чи любить вона Бога, я думаю, сказала би, що так. Да. Але по факту все було інакше. Давайте подивимось своє серце і зрозуміло, що все, що зроблено Богом для нас, не для того, щоб ми кайфанули тут і робили, що нам завгодно, не рахуючись з батьком, а що на нашому житті є місія, і Бог очікує, і Він довготерплячий, да, по-українськи, Він терпить сьогодні і очікує кожного з нас, коли серця його дітей
воно відкриється і скаже: батько, а що тобі потрібно? Що ти від мене саме очікуєш? Де я можу реалізувати, де я можу бути корисним тобі, де я можу бути корисним церкві? Від того, що я прийшов в церкву, хоч комусь краще стало? Якщо мене завтра з церкви, от я не прийду, хто це побачить? Кому стане прикро? Хто почне мене шукати? Хто почне телефонувати? Хто почне цікавитись, де я? Послухайте, якщо вас не церква плоха, то ви просто ніде не з'являєтесь. Це ви в житті других людей або не доторкнулися до них. Від вас нема користі. Ви що є, що у вас нема. Як оболонська вода. Послухайте, якщо в мене є брат, да? У мене є рідний брат, і так сталося, він живе в іншому городу. Він, скажімо так, колись завдяки йому я й прийшов в церкву, саме в протестантську церкву завдяки йому, але він невіруючий, він живе, як сам заважає. Але я знаю, що це мій брат. Якщо йому щось потрібно, я для нього щось зроблю. Мало того, він може завжди, може по будь-якому поводу до мене звернутись. По будь-якому. Мало того, можуть розраховувати на допомогу. Чому? Тому що це мій брат. Якщо ми приходимо в церкву, і на нашу допомогу ніхто не може розраховувати, дехто, може, навіть не знає, як нас звати, ми ні з ким не спілкуємося, ми прийшли, відсидали і ушли, це проблема. Приймайте участь в Божій справі. Церква – це Божа справа. Мало того, це церква – це Дом Божий, це тіло Христове. Нельзя так відноситись до того, що створив Господь. Якщо ми любимо Бога, церква до нас буде рідна. Да, може не все буде добре. В наших сім'ях теж не все добре. Але ж ми чомусь не збігаємо. Все буває. Коли батьки сваряться, вони ж потім і міряться, так? Нашим дітям не завжди нравиться, коли ми їм виховуємо. Та й нам в дитинстві це не подобалось, добре? Так? Але ж ми ж не кажемо, що це не наш батько, це не наша родина. Тобто те ж саме і в церкві. Якщо б кожен з нас трохи взяв би відповідальності, просто от раз на місяць попрацювати таким чином, щоб в церкву приводити одного людину невіруючу. Залишиться вона в церкві, не залишиться, це не ваша турбота. Але привести її через спілкування, привести її до Бога, а не в церкві до добрих людей. Привести її до Бога. От прийти, що вона там вирішить далі робити, це є діло. У нас на кожному служінні, як мінімум, 150, ні, раз на місяць було б 150 на новонавернених людей. Раз на місяць потурбуватися, щоб домовитись, просто прийти, познайомити хоча б з церкви, познайомити, як це відбувається в протестантській церкві. Я вам скажу, діло Боже би в ХСЦ пішло б вгору. У нас гарна церква. Здраве вчення. Ми служимо людям. Добре місце, щоб приводити знайомих. Незнайомих, яких когось. Давайте будемо приводити. Бог сказав, що йдіть, навчіть всі народи, хрестя їх в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Або в іншому Євангелії написано, йдіть і проповідуйте всякі тварі. Так? І якщо ми подивимось на життя апостолів, да? Що вони робили? Вони строїли церкву Божу, да? І займалися проповіддю Євангелія. Я думаю, що гарний приклад для життя і існування віруючої людини. Амінь, церква. Амінь. Добре, дуже вам вдячний. Давайте помолимось.